У всех стран, в принципе, есть своя мафия. И только в России у мафии есть своя страна. Если ты не любишь взрывы и пожары, и потоп, радиации боишься, и страшит, и цинка гроб, и тебе, блин, не по нраву получить дубинкой в лоб, значит, ты агент Госдепа и коварный русофоб. Самі громадяни в майбутньої вільної Московії мають зрозуміти всі переваги, а головне – неминучість розпаду Кривавої імперії, неминучість цього абсолютно закономірного історичного процесу деколонізації. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чкалкін та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона. Цей Соломонів вислів став популярним прислів'ям в сотнях мов сучасного світу. «Не рий яму іншому, бо сам в неї впадеш». В оригіналі «Куреша хатба і поль вегулел евен елав ташув». Хто риє яму, то сам до неї впаде, і хто котить камінь угору, до того він повернеться. Абсолютно закономірно, що той, хто посягає на суверенітет та територіальну цілісність інших держав, рано чи пізно сам постраждає від подібних зазіхань. Вже впродовж десятиліть серпень місяць стає періодом катастроф та катаклізмів для Російської Федерації. Це почалось буквально з першого року її існування, з путчу 91-го. Продовжилось під час фінансової кризи 98-го року. Потім настала черга чорного серпня 98-го року, який ознаменувався крахом рубля за одну ніч. Мільйони росіян втратили все. Технічний дефолт означав, що у державі більше немає грошей для погашення закордонних кредитів, виплат пенсій, зарплат. І миттю ціни злетіли до неба, почався дефіцит, продовольчий голод, інфляція збільшилась в 3 рази, а долар подорожчав в 4 рази. Про серпневе прокляття згадали і в наступному, в 99-му році, коли в Росії почалась серія терактів. Останній місяць наступного, 2000-го року, ознаменувався однією з найзагадковіших і найсекретніших катастроф сучасної Росії з загибеллю підводного човна «Курськ». Вона утонула. За кількістю жертв серпнева трагедія того року стала найбільшою в післявоєнній історії радянського і російського підводного флоту на той час. І ось сьогодні слово «Курськ» знов з'явилося в заголовках на перших шпальтах всіх сучасних інформаційних агенцій всієї світової преси. Український наступ на Курському напрямку та розгубленість російського керівництва довела, що Росія вразлива, що вона не спроможна захистити власні кордони. І те, що розмови про 2-3 дні для російських танків, для того, щоб дістатися Ла-Маншу, це такий самий блеф, як і розповіді про червоні лінії, після яких розпочнеться славетний ядерний пепіл. Але, як на мене, головне полягає в тому, що звільнені українськими військами території Курської області, можливо, і інших сусідніх областей, можуть стати плацдармом для створення так званого «руського Тайваня». Якщо хочете справді вільної демократичної Росії, Московії в межах кількох областей центральноєвропейської частини сучасної Російської Федерації. Таким чином сотні народів будуть звільнені від пригноблення кремлівським ярмом, будуть мати можливість розвивати не тільки власні держави, але й повернутися до власної мови, власної культури. Справжнє національне, культурне, економічне відродження багатьох російських регіонів, таких як Якутія, Бурятія, Татарстан, Кавказькі провінції, почнеться саме після знищення цієї кривавої імперії, яка впродовж століть приносила стільки горя та нещасть сотням пригноблених народів. Достатньо навести приклад лише однієї Фінляндії, яку Пушкін 2 століття тому принизливо так глузливо називав уділом убогого чухонца, але скинувши ярмо російської і кремлівської імперії, ця держава сьогодні очолює майже половину всіх сучасних рейтингів рівня життя, рівня освіти в сучасній Європі. Приклад балтійських народів також переконливо доводить, що
визволення від цих імперських кривавих кремлівських пазурів дає можливість отримати набагато кращі умови як політичного, так і економічного, соціального життя, а головне, дає можливість доєднатися до європейської спільноти, до північноатлантичного блоку, який гарантує захист від цього кривавого кремлівського режиму. Самі громадяни майбутньої вільної Московії мають зрозуміти всі переваги, а головне – неминучість розпаду кривавої імперії, неминучість цього абсолютно закономірного історичного процесу деколонізації. Про це, зокрема, йшлося в недавньому інтерв'ю Гаррі Каспарова Віталію Портнику в моєму інтерв'ю «П'ятому каналу». Наша рубрика «Яке кончене», яка підсвідомо натякає на необхідність кончини цієї кривавої кремлівської імперії, як сказано в Юрія Луценка, ми Росію породили, ми її відспіваємо. Так от вона направлена саме на просвітництво мільйонів громадян країн колишнього Радянського Союзу про згубність подальшого існування кремлівського цього кривавого утворення. Сюжети нашої рубрики набули багатомільйонного поширення на різних майданчиках, на різних YouTube-каналах, в ефірі провідних телеканалів, але для ефективної інформаційної просвітницької роботи недостатньо одного лише сарказму та сатири. Треба долучати і поетичне слово, оскільки, як відомо, поезія – це кращі слова в кращій послідовності, це вища форма існування людської мови. Тож до вашої уваги спільний проект двох наших рубрик «Яке кончено» і «Поетичний табурет». Современный гимн путинской России в интерпретации Юрия Нестеренко должен называться «Поэма пощечин» и звучать следующим образом. «Одна ты на свете, одна ты такая». Россия – страшная страна безжизненных полей. Бывали хуже, чем она, но не было подлей. Пусть много где плохие дела и мрази нет числа, Россия – это полюс зла, и это компас зла. Как безошибочен магнит от полюсов вдали, так и Россию зло манит в любом краю земли. Ни разу черное нутро ее не подвело. Все, что она клеймит – добро, что защищает – зло. Любезна ей любая гнусь. Да что и взять, скажи, с укравшей даже имя Русь страны тотальной лжи. Там все фальшивка, все вранье, там все наоборот. За унижение свое там борется народ. И пусть свое, с чего бы вдруг таких, как он, жалеть, но он мечтает всех вокруг загнать под ту же плеть. Из века в век все та же хмарь, все тех же харь, угар, и царь, и псарь, и пономарь, в России все кошмар. Да белых баб, нетрезвый храп, да танцы на гробах, мечтает не о воле раб, а о своих рабах. Хоть покажи ему весь свет, он славит только мрак. России оправдания нет, Россия – это рак. И эта опухоль, ползя, стремится все растлить, и исцелить ее нельзя, лишь только удалить. В России нету ничего, чтоб стоило сберечь. Нес лишь неволи торжество народом русский меч. Кого вы славите, Сократ, победами гордясь? Не хануль нареченный брат, ваш благоверный князь? На Куликовом поле строй ломился сквозь камыш. Кто ж тот, кому служил герой? Не хан ли Тахтамыш? Кровь Новгорода, кровь Твери, Ливонской кровь войны. Вы в Беларуси упыри убили полстраны. И заглушал победный гром младенцев польский крик суворовским богатырем, насаженных на штык. Своих чужих не счесть могил, где водружали флаг. Кутузов старый педофил, да Жуков вурдалак. Какой сосед ваш хоть один не пострадал от вас? Швед, финн, литвин, туркмен, румын, Япония, Кавказ. Что, кроме смерти и плетей, вы миру принесли? Своим умом вы и лаптей придумать не смогли. Вам итальянец возводил дворец германских шлюх. Там даже рядом не бродил ваш пресловутый дух. Вас дойч лечил, француз учил, брит делал вам чертеж. В награду ж каждый получил презрение и ложь. И все дары свободных стран служили лишь тому, чтоб ваш очередной тиран мог укрепить тюрьму. Не апеллируйте к стихам, восславивших зарю, и Пушкин ваш халуй и хам, лизавший зад царю.
клеветникам ответ строча, карателей любя, навеки маску палача надел он на себя. Какой писатель и поэт из ваших не был рад воспеть любой имперский бред на Польшу, на Царьград? Аж Бродский, вашей страной прочь изгнанный еврей, плевался русской слюной хохлов из-за морей. Россия, как Антимидас, несущий дар клеймо, что тронет, превратит тотчас не в злато, а в дерьмо. Насколько был бы лучше мир, когда бы не она, страна-позор, страна-вампир, треклятая страна. Однако даже упырям положен свой конец, уже приблизился к дверям ваш роковой гонец. Россия, изгнившая изнутри, настанет страшный суд, и ни псари, ни псалтыри вас больше не спасут. Когда над вами грянет гром в час яростной грозы, никто не вспомнит вас добром и не прольет слезы. На протяжении сотен лет, лишь гнусности творя, вы задолбали целый свет, цензурно говоря. Повсюду лез ваш страшный сброд, твердя: «Я страж, я старший брат, и будет ныне всякий род кончине вашей рад». И ваше имя, слово «гун» заслуженно затмит, и в значении «вор», «насильник», «лгун», «халуй», «палач», «бандит». Как сгинете навеки вы, вздохнет свободно мир, и на развалинах Москвы устроит светлый пир.